останні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю сьогодні випуском. Ні дружби, ні співпраці. Верховна Рада дала добро на розірвання великого договору з Росією, коли партнерство кінець. Герої нашого часу. Збройних сил України. День народження. Як країна свято відзначила. Терпець увірвався. Вища рада правосуддя взялася за львівського суддю, який кілька років ганяв п'яний за кермом. Як покарали? У передчутті кризи авторитетне агентство назвало головні загрози для світової економіки. Чи доведеться затягувати паски? Корупціонерам тут не раді. Щоб купити британську золоту візу, тепер замало самих лише грошей. Як перевірятимуть багатіїв? Блок законопроєктів про нацбезпеку та припинення дружби з Росією. У Верховній Раді сьогодні, на відміну від попередніх двох днів, депутатів достатньо для позитивних голосувань. І, зрештою, Рада ухвалила низку законопроєктів. Усі деталі розкаже Ксенія Барвіненко. Вже традиційно четвер для депутатів став днем гучних заяв та важливих голосувань. За дві години роботи парламентарії ухвалили два безпекових законопроекти. Спочатку 244 голосами затвердили прилеглу зону територію України. Надважливий проект, який посилює силові контрольні функції українського військово-морського флоту, прикордонної служби, зокрема морської охорони, в прилеглій зоні України. Що таке прилегла зона? Україна ратифікувала конвенцію з морського права ще в 1999 році, в якій визначено термін прилеглої зони. Це морська територія, яка просягається на 24 милі від узбережжя України. Зараз ми контролюємо територіальне море, це 12 миль. Після взялися за проект закону про розмінування територій на Донбасі. Ми говоримо станом на сьогодні про 7 тисяч квадратних кілометрів нашої території, яка знаходиться на контрольованій території урядом України. І також після звільнення земель Донбасу йдеться також, за оцінками спеціалістів, приблизно 9 тисяч квадратних кілометрів. Та поки в залі фракції шукали голоси, в кулуарах депутати гадають, де взяти гроші на фінансування діяльності новоствореного центру протимінних операцій. Єдине, нас не зовсім влаштовує, це створення чергового органу центральної виконавчої влади, бо ми завжди виступали проти цього, бо саме на апарат управління йдуть там левові кошти. Але це вимога є наших міжнародних партнерів, і в такий спосіб це буде вирішено. Дійсно, є фінансування дуже багатьох і міжнародних організацій, і міжнародних установ. Фінансування йде від Європейського Союзу на цю тематику, від НАТО. І зараз це питання значно пришвидшиться через те, що ми взяли і створили завдяки цьому законопроекту дуже вірну, ефективну модель того, як це буде відбуватися. Після кількох невдалих спроб документ все ж підтримали 242 нардепи. Закон прийнятий, колеги. Після безпекових питань перейшли до врегулювання міжнародних відносин. Президентський законопроект про припинення дружби та співробітництва з Росією під куполом обговорювали найдовше. Російська Федерація зухвало знехтувала основоположними принципами договору, в тому числі порушуючи територіальну цілісність України, вчиняючи збройну агресію проти України, застосовуючи військовий та економічний тиск, втручаючись у внутрішні справи України, порушуючи суверенну рівність та права громадян України. В опозиції цей документ одразу назвали передвиборчим піаром і голосувати відмовились. За словами засновника опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка, договір вже припинений, адже МЗС надіслало офіційного листа до Росії про намір припинити дію документу. Тож втручання парламенту не потрібне. За словами політика, наразі важливіше звільнити українських моряків. Ми не бажаємо приймати участь в передвиборчій кампанії діючого президента, тому не будемо голосувати за такий проект закону, тому що він просто протирічить здоровому глузду і всьому законодавству. Це просто піар-кампанія. Практичних дій представники сьогоднішньої влади по звільненню полонених моряків не роблять. Роблять якісь заяви, піаряться на цій темі, як піарюсь на Савченка, як піарюсь на Сенцові. А прямого діалогу по звільненню моряків не проходить.
А я вважаю, що це головне сьогодні, щоб вийшли на прямий діалог на майданчики Євросоюзу. За посередництвом пані Меркель, вона пропонувала свої послуги в цьому сенсі, і вийти на прямий діалог по звільненню людей. З четвертої спроби документ підтримали. Проте, що насправді зміниться після імплементації цього рішення, не можуть пояснити навіть ті, хто за це голосував. Припинення договору про дружбу і співробітництво жодним чином не вплине про припинення агресії з Російською Федерацією, про повернення Російською Федерацією ганебно анексованого Криму. Воно не поверне і не зможе зменшити тої агресії, яка відбувається в Азовському морі. Припинення договору не вплинуло б на повернення наших моряків. На практиці для світу це меседж про те, що ми не розглядаємо в перспективі жодного потенціалу ні для партнерства, ні для співробітництва, ні для дружби з Російською Федерацією. Договір про дружбу з Росією втратить свою чинність 1 квітня наступного року, адже саме в цей день спливає 10-річний термін дії документу. Ксенія Барвіненко, Лариса Зубенко, Володимир Самченко, Володимир Дєдов. Подробиці, телеканал Інтер. Свято захисників. В Україні сьогодні День Збройних Сил. Військових вітали, вручали відзнаки та нагороди, дякували за мужність та героїзм. Як усе було, розкажуть наші кореспонденти. У Черкасах жителі вийшли на акцію, аби підтримати військових моряків, які перебувають у російському полоні. Зібралися на Соборній площі. Тут же підняли стяг Військово-морських сил України. Жителі області сприйняли захоплення екіпажів трьох катерів як особисту трагедію, адже двоє моряків родом з Черкащини. Це Олег Хмельничук, командир рейдового буксиру Яни Капу, родом зі Сміли. Ще один – мешканець Христинівки Владислав Костишин, старшина катера «Нікополь». Своєю акцією учасники вирішили показати, що переймаються не лише їхньою долею, а й усіх українців, які перебувають у полоні в Росії. А таких понад сотня, кажуть учасники. Є люди, які ще навіть з 14-го року там знаходяться. Є навіть такі хлопці, які попали в полон, і зараз про них нічого не відомо. Тобто як безвісті пропали. Хоча вони знаходяться в російському полоні, Росія про них ніякої інформації не надає. Ну, потрібно домагатися, боротися за те, щоб цих хлопців витягнути. А у Львові сьогодні виступав військовий оркестр. На площі перед гарнізонним храмом святих апостолів Петра і Павла 37 учасників виконують 12 композицій. Тематика – військово-патріотичні твори, українські народні та сучасні мотиви. У такий спосіб військові вирішили відзначити День Збройних Сил України. В першу чергу відзначення в такий нелегкий час, в час війни, в час воєнного стану вже на сьогоднішній день. Про те, що Збройні Сили є, є український народ, які єдині і які нероздільні разом. Прихожі емоції не стримують. У кого сльози на очах, хтось на згадку фотографується на фоні оркестру, хтось знімає на відео виступ військових. Це наші захисники, вони в першу чергу в нашому серці, бо стоять на рубежі нашому, захищають нашу землю і нас, щоб у нас от таке свято сьогодні було гарне. Вітали військових і в інших містах, зокрема у Тернополі. Найкращі захисники отримали відзнаки. Станіслав Кухарчук, Христина Гашенко. Подробиці, телеканал Інтер. З професійним святом українських військових привітали перші особи держави. Петро Порошенко разом з дружиною вшанували загиблих українських воїнів. На території Міністерства оборони вони поклали квіти до пам'ятного дзвону та стели, в яку вмонтовані осколки ворожих снарядів. Після цього голова держави вирушив вітати захисників на військовий полігон на Житомирщину. З цього військового аеродрому зараз еліта нашого війська. Підрозділи десантно-штурмових військ будуть переміщені на важливі в оборонному значенні напрямки і райони відповідно до затверджених планів. Як завжди, ви, десантники, відряджаєтесь туди, де найбільш важко, де є потреба вирішувати найбільш складні завдання, де без воїнів десантно-штурмових військ
ніяк. Я тут, щоби вкотре подякувати вам за самовіддане ратне служіння вітчизні. Силою та волею, хоробрістю та мужністю, відданістю України аж до самопожертви, позначений ваш бойовий шлях упродовж 4 з надлишком років російської агресії проти нашої держави. Українська армія довела, що вона є і буде надійним фундаментом нашої незалежності, що вона готова адекватно та швидко, ефективно відповісти на будь-який виклик, відвести будь-яку загрозу. Українська армія увійшла до десятки найпотужніших в Європі і до тридцятки найсильніших в світі, заявив прем'єр Володимир Гройсман і додав, це свідчить про те, що Україна рухається в правильному напрямку. Прем'єр наголосив, що наступним кроком має бути закріплений у Конституції курс на членство в НАТО, а уряд, у свою чергу, сприятиме фінансуванню та оснащенню військових. Сьогодні на лінії фронту бойовики 3 рази обстрілювали позиції наших військових. Бійці, які тримають оборону на Світлодарській дузі, кажуть, зазвичай у такі святкові дні окупанти вітають армійців потужними обстрілами. Як наші захисники готуються до цієї ночі, бачив Руслан Смещук. Крізь багнюку та туман дістаємося армійських позицій на Світлодарській дузі. Навпроти, десь там у Мареві, окуповане Дебальцеве. Святковий день тут почався буденно із чергового обстрілу бойовиків. Ночі тільки була стрільба, а зранку то так тихо. Дискомфорт присутній, але ж що зробиш? Противник починає з легкої зброї і підключає тоді АГС і міномет 83. Врівнами прицільно, а врівнами прострілюють. Всі окопи та бліндажі облаштовані просто серед голого степу, тож умови тяжкі. Та є й плюс – ворог у притул не наближається. Тут важко трохи підійти близько. А чому важко? Відкрите поле, заховатись їм там ніде. Їх зразу замічають. День Збройних сил тут відзначають завзятою службою, адже саме в такі дні ворог полюбляє масовано обстрілювати армійські позиції. Як кажуть військові, бойовики передають привіт. Частіше вночі. Ну а поки день відносно спокійно, бійці розповідають, як сюди потрапили. Геннадій воює з 2015-го. Пройшов хвилю мобілізації, звільнився. Проте вдома не затримався. Сім'я все-таки, діти, кохана дома. Ну а не вернувся. Посидів вдома півроку, телевізор подивився і так, душа болить за Україну і пішов, підписав контракт, вернувся в 72-му, знав, що, ну подивився, що вони стоять в Авдіївці, сама гаряча точка, і пішов у 72-му бригаду, прямо в Авдіївку. Каже, армія за ці роки змінилася. Більш професійна армія стала, люди в учебках учаться, тобто якщо він там на ГЕСі працює, на СП, то він чітко знає свою справу. Моральний дух як був, так і є. Тому що це ворог, розслаблятися не можна. Всіда на хлопці на чеку. Цього дня бійцям постійно телефонують з мирної частини України. Стаємо свідками однієї з таких розмов. Праздничка вас, не болійте. Да. Вас рідні ждуть, всі скучають за вами. Будьте там умницями, держитесь, кріпіться. До побажань долучається і Руслан Смещук, Дмитро Раскольніков, Анатолій Воробей. Подробиці телеканал «Інтер». Спецпредставник Держдепартаменту США Курт Волкер заявив, що Російська Федерація повинна повернути захоплених українських моряків до Різдва або Нового року. І це стало б жестом доброї волі Росії перед зимовими святами. Волкер зазначив, США розглядають посилення тиску на РФ у зв'язку із затриманням українських моряків, але висловив сподівання, що Росія негайно поверне усіх затриманих. Братерська цитадель – так називається реабілітаційний центр, який відкрили в Харкові для воїнів, котрі повернулися з лінії бойових дій на сході України. Центр створили волонтери та бійці, які побували на фронті раніше. Подробиці в сюжеті.
У Харкові розпочав роботу унікальний реабілітаційний центр. Тут виходжуватимуть бійців з травмами опорно-рухового апарату. До повноцінного життя їх повертатимуть реабілітологи та психологи. Ініціаторами проекту є волонтери, а також ветерани й бійці полку «Азов». Історія ця абсолютно унікальна для Харкова. Якщо ж ви спитаєте, наскільки це потрібно взагалі по Україні, то всього 14% людей, які звернулися по психологічну і фізичну реабілітацію серед військовослужбових, військовослужбовців в 2017 році, її отримали. Відношення до цих людей у держави, ну, м'яко кажучи, неналежне. Тому треба брати це в свої руки. Це величезний пласт людей, які, наприклад, не отримують інвалідність і так далі, тому що це питання пов'язані з контузіями, з формально неважкими пораненнями, але які не можуть нормально функціонувати і соціалізуватися через фізичний стан. Приміщення новоствореного центру повністю відремонтували і закупили частину тренажерів. У медичному блоці працюватимуть масажисти і реабілітологи. Юрій Тригуб лікував хлопців на фронті. Показує реабілітацію на тренажері «Правило», який змайстрував сам. Якщо чоловік тягне ногу чи щось, воно болить, і тут воно просто поставило на місце, чуть розтянуло, я його покрутив, внутрі зайшла кров і все. І чоловік починає жити. У мене хворий поперек. 5 хвилин пройшло, у мене легше стало. Психологічну підтримку надаватимуть кваліфіковані фахівці, які пройшли тренінги та знають, як допомагати бійцям пережити поствоєнний синдром. Головна потреба – це соціалізація. Вхід назад у те суспільство, з якого вони пішли свого часу, щоб захищати державу. Ми даємо можливість прийти сюди і в родинній атмосфері, в родинному колі, в ось цій братерській цитаделі вирішити ці проблеми. Такої ж допомоги потребують і родини бійців, розповідає психолог центру. Даже самый нормальный человек, у которого нет посттравматического синдрома, но будучи комбатантом, он вернувшись обратно, он перестает быть тем человеком, которым был до войны. Потом возникает очень много сложностей в отношениях с семьями. Військові зможуть відновлювати здоров'я абсолютно безкоштовно. Але найголовніше, кажуть організатори проекту, тут у центрі вони будуть спілкуватися та знайдуть друзів уже в мирному житті. Андрій Кравець, Світлана Шекера, Наталя Шумакова, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Триденний флешмоб зі здачі крові влаштували в Миколаєві. Медики хочуть поповнити запаси на випадок воєнних дій. Нестачі в донорах на місцевій станції переливання крові не було ніколи, а цими днями навіть довелося працювати за подовженим графіком. Марина Михайловська продовжить. Від самого ранку на станції переливання крові в Миколаєві черга. Сергій – військовий. Кров здавав уже близько 30 разів. Підтримати донорську акцію без вагань погодився і тепер. Адже в умовах воєнної загрози це вкрай важливо. Сьогодні прийшов сам і привів друзів. Мені сообщило командування, що йде акція, що желательно здати кров. Я согласився. Раніше по акції здесь я не участвував, хоча коли я був молодістю студентом, я часто здавав кров. А от Марія прийшла здавати кров вдруге в житті. Вперше робила це для свого чоловіка. Тепер сподівається, що допоможе врятувати життя і іншим. Життя длинне, мало ли кому пройде, що понадобиться. Ніхто не може знати, що буде завтра, послезавтра зі мною. Кожен може потрапити в таку ситуацію. Якщо я можу, чому ні? За словами головного лікаря Миколаївської станції переливання крові, наразі на поточні потреби медичних закладів міста та області крові в банку достатньо. Акцію оголосили, щоб створити недоторканий запас і бути готовими на випадок воєнних дій. Адже Миколаївщина – одна з тих областей, у яких наразі оголошено воєнний стан. Запасів у нас достатньо, навіть на випадок непредвиденних состояний. Каких-то, но тем не менее мы все равно пополняем банк, потому что лишней крови не бывает. Она всегда востребована. Військові і медики – перші, хто відгукнувся на заклик допомогти в поповненні Миколаївського банку крові. Донорська процедура разом з підготовкою займає близько години. Флешмоб оголосили на 3 дні. Втім, імовірно, що він триватиме і наступного тижня. Через надто велику кількість охочих навіть подовжили час прийому. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Подробиці телеканал «Інтер» Миколаїв.
Європа на межі континентальної війни, причиною якої може бути конфлікт Росії та України. Про це заявив Андрій Єрмолаєв, директор Інституту стратегічних досліджень «Нова Україна». Він зазначив, що в разі повномасштабних воєнних дій наслідки для всіх європейських країн можуть бути катастрофічними. Аби цьому запобігти, українські інтелектуали заявили про створення ініціативи «Гельсінська група 2». Вони закликають до масового антивоєнного руху із залученням міжнародної спільноти та на основі стандартів і принципів ОБСЄ. Столкновення в районі Керчі свідчить, що любая нова ситуація, звичайна або спланована, зв'язана з фронтальним столкновенням подразделений вооруженных сил, либо провокация может привести к разворачиванию событий, которые во многом могут быть схожи с той трагедией, которую переживал уже континент в 1914 году. Не только обрушение политических систем в случае военных действий, но и последствия для самих государств могут быть катастрофическим. Почему уже при том, что именно у нас, на нашей земле, льется кровь наших с вами сограждан, еще не было ни одной украинской большой инициативы о антивоенном движении. Но мне кажется, что сейчас такой момент, когда мы должны об этом задуматься очень серьезно. Резолюцію з вимогою підвищити соціальні стандарти в Україні сьогодні презентували на парламентському комітеті з питань соцполітики. У засіданні взяли участь пенсіонери, ветерани Другої світової війни та громадські активісти з усієї країни. Нардепи запевняють, що соціальна підтримка малозабезпечених верств населення в Україні зараз вкрай низька. Перший вопрос. Прийняти постановлення об отміні повищення ціни на газ и моратория на повышение тарифов. Второй вопрос – это отставка Супрун и остановка, аудит и исправление ошибок реформы здравоохранения. Третий вопрос, который задают везде, здесь простые люди на улице, вопрос, как выжить на ту мизерную пенсию, которую платят сегодня и которую планируют платить в 2019 году. Відсторонений від посади служитель Феміди. У центрі гучного скандалу опинився суддя Львівського апеляційного суду Зиновій Макойда. Що саме сталося і чому довелося втручатися в Вищій раді правосуддя, дізнавалася Христина Гашенко. Суддя апеляційного суду Львівської області Зиновій Макойда добре знаний серед активістів. У лютому 17-го вони змусили суддю написати заяву на звільнення. Обурення викликало рішення колегії суддів, де він був головою. Відпустити під заставу підозрюваного в організації замаху на одного з місцевих бізнесменів, коли загинули троє людей. Та Макойду не відсторонили, і він продовжував розглядати справи. А ще полюбляв їздити за кермом нетверезим. Поліцейські ловили Макойду на підпитку двічі. Було запрошено два незалежні свідки. В їхній присутності водій пройшов огляд на стан алкогольного сп'яніння. Пристрій Драгер показав позитивну пробу, а саме 2,16 проміли, що в більш ніж 10 разів перевищує допустиму норму. Вплинути на традиційну поведінку судді вирішили в СБУ. Правоохоронці звернулися зі скаргою до Вищої ради правосуддя. Ми дізналися про подібні випадки. Ми діяли згідно чинного законодавства, і лише Вища рада правосуддя має дисциплінарний вплив, вона має розслідувати дії суддів, які їй підпорядковуються. Тому ми звернулися до них, і вони провели службове розслідування, і результат ми маємо. Результат такий. Зиновія Макойду відсторонили від роботи на 2 місяці. Позбавили доплат до окладу. А ще він має згадати, що таке суддівська етика. Поновити такі знання судді повинні допомогти на спеціальних курсах. Ми хотіли поговорити з Макойдою, але на робочому місці його не застали. Ймовірно, він усе ж таки виконує рішення Вищої ради правосуддя. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів. Не сперечатися, а працювати. Депутати Харківської обласної ради створили нову групу, до якої увійшла переважна більшість депутатів. Її назвали «Єдність і розвиток». Для чого об'єдналися, розкажуть наші кореспонденти. Остання цьогоріч сесія облради розпочалася зі створення нової депутатської групи. Голова облдержадміністрації пояснює, це потрібно, щоб депутати в сесійній залі працювали задля регіону, а не заробляли політичні дивіденди. Бо попереду багато роботи. Будівництво нового онкологічного комплексу, який буде на Харківщині, будівництво нових центрів адміністративних послуг, спортивних
супортивні інфраструктури, шкіл, а також дитячі садочки, сільських амбулаторій. Окреме місце – це відновлення доріг. Ми будемо ремонтувати і місцеву мережу, а також почнемо ремонт, а по суті відновлення і будівництво нової дороги. Харків, Лозова, Павлоград. Кошти на це вдалося закласти у державний бюджет на 2019 рік окремою строкою. Депутати пояснюють, це об'єднання потрібне як своєрідний запобіжник від політичних інтриг напередодні виборів. Місцеве самоврядування треба захищати від великої політики. У межах політичних фракцій можлива політична діяльність. Але в межах групи ми, зібравши, порадилися і сказали, що тут ми будемо всі згуртовані, і питання, які будуть стосуватися розвитку регіону, вони будуть одностайно підтримуватися депутатами, які письмово про це сказали, увійшовши в депутатську групу. До нової групи увійшли 90 із 120 депутатів з усіх фракцій. Довго не вагалися. Перемовини були недовгі, створена вона дуже вчасно. У Харківській області воєнний стан, а наша задача, щоб наша область працювала, щоб люди не відчували ніяких проблем, щоб депутатський корпус працював згуртованою командою. Хай вони там вирішують в Верховній Раді, там хто кого, а нам треба кожен день займатися практичними питаннями життєдіяльності нашої області. Якщо серед депутатів буде порозуміння, впевнені в облраді, то виграють від цього й усі мешканці 3-мільйонного регіону. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Кожен другий українець відмовляє собі в лікуванні через безвідповідальне ставлення влади до формування цін на ліки. Про це заявив нардеп Олег Ляшко. За його словами, чергове подорожчання ліків призведе до того, що ще більше людей не зможуть отримати медичну допомогу. Ляшко наполягає на розгляді пакету законопроєктів, який дасть можливість знизити ціни на ліки і припинити продаж підроблених медикаментів. Ми вимагаємо від влади прийняти наш план, який ми запропонували, захист життя і здоров'я українців, який дасть можливість здешевити ліки. Обмежити рентабельність не більше 10-15%, щоб заробляли на продажі ліків. Скасувати ПДВ на ліки. Запровадити найжорсткішу кримінальну відповідальність за продаж фальшивих ліків. Реформа, яка може зірватися. З 1 січня набуде чинності новий закон про трансплантацію. Тепер орган для пересадки можна буде отримати не тільки від родича, у цьому мають допомогти нові реєстри донорів. Але вони не готові. Чим це загрожує, дізнавалася Ірина Розова. МОЗ анонсує, що на сферу трансплантації у 2019 році чекають суттєві зміни. Проте єдина інформаційна база донорів, яку обіцяли створити до 1 жовтня 2018-го, поки що на стадії розробки. І якщо ця база не буде готова до 1 січня, то трансплантація стане взагалі незаконною. Закону мало. Мають бути відповідні правила, процедури, реєстри і так далі. Мінздраву потрібно посипати голову попелом, повзти в Верховну Раду і просити депутатів призупинити дію закону і признати свої недолугості. Крапка. Сьогодні українці здебільшого роблять операції з пересадки органів за кордоном, а це шалені гроші. І хоча за законом існує державна підтримка, не всі доживають навіть до того, щоб стати в чергу на фінансування через бюрократичні перепони. Коли наші пацієнти подають документи, вони можуть, наприклад, за тиждень зібрати всі абсолютно документи, і довідки про доходи, і абсолютно все. Але коли вони потрапляють до міністерства, у міністерстві є, згідно положення, до 20 робочих днів. По факту ми знаємо історії, коли людина може чекати 3-4 місяці, коли її тільки поставлять в чергу. Коштів, які виділяє держава на операції за кордоном, вистачає не всім. Для цього треба збільшити фінансування відповідних медичних програм. Люди змушені влаштовувати акції протесту, щоб привернути увагу міністерства. І це при тому, що лише 10% пацієнтів звертаються до МОЗу по допомогу. Мій чоловік взагалі-то 66 днів просто от проспав у палатці. Просто в мене немає слів. Так жорстоко, не можна з людьми обходитись. Почали з нами спілкуватися, аж коли ми вже брали штурмом МОЗ, коли мій чоловік прикував себе кайданками.
Створення єдиної державної інформаційної системи трансплантацій та доступ до міжнародного реєстру донорів кісткового мозку дозволить скоротити час на пошуки донора. Але коли система запрацює, невідомо. Ми надіслали запит в Міністерство охорони здоров'я та відповіді поки що не отримали. Ірина Розова, Василь Меневщиков. Подробиці телеканал «Інтер». Священнослужителі Української православної церкви просять президента України втрутитись у ситуацію, що склалася навколо Почаївської лаври. Перевірки та надмірну увагу з боку державних структур у монастирі розцінюють як тиск на церкву. У своєму зверненні до Петра Порошенка священнослужителі закликали гаранта зупинити втручання чиновників у справу вірян та нагадали, що церква має залишатися поза політикою. Ми з вами живемо в одній країні. Всі являємося земляками, співвітчизниками, і ви, пане президенте, є гарантом наших прав і свобод. Наша українська святиня Почаївська Свято-Успенська лавра почала переживати тиск зі сторони різних владних структур. Тому прошу вашого особистого втручання щодо тих подій, які відбуваються навколо Української православної церкви, її вірних, Почаївської лаври та її насельників, щоб припинився тиск з боку органів державної влади та запанували любов і взаєморозуміння. Пацієнти без лікарні, а медики без роботи. У Сарнах на Рівненщині профільну залізничну лікарню приєднують до іншого медзакладу. Під загрозою скорочення понад сотня робітників вони вже подали на чиновників до суду. Чого чекати пацієнтам від такої реформи? Розбиралася Сніжана Сидорук. Залізнична лікарня у місті Сарни. Щомісяця тут приймають до півсотні пацієнтів. Переважно це колишні залізничники. Тетяна Росошик 15 років пропрацювала на залізниці. У цьому медзакладі може двічі на рік безкоштовно лікувати хворе серце. А я тут нічого не даю. Абсолютно. Я пред'являю полюс. Вони мене реєструють. Все. Я... Безплатно лікуюся, що мені назначає лікар. Та невдовзі таких пацієнтів, як Тетяна, лікувати буде нікому. Профільний медзаклад вирішили реорганізувати. Справді це ліквідація, тому що на сьогоднішній день вже практично всі працівники попереджені, що вони будуть скорочені. Людей виставляють на вулицю. З такими плакатами медики прийшли на збори трудового колективу. Кажуть, до лав безробітних можуть потрапити 110 працівників лікарні. За весь час проведення даної реорганізації, так званої, ні один представник влади не пояснив, що буде далі. Лікарі бідкаються. Їхній медзаклад хочуть об'єднати з райлікарнею, але роботу там нікому не пропонують. Це рішення оскаржують нині у суді. Не хочуть лікуватися в іншому місці й пацієнти. Не будуть люди мати кошти, тому що пенсію розраховують на продукти в основному і на опалення. Їхати в інше місто, в Рівне, у Львів, взагалі не буде можливості. Тому ми просимо, щоб вона залишилася. Робили усе можливе, щоб зберегти лікарню, виправдовуються районні чиновники. Однак на її утримання щороку необхідно 8 мільйонів гривень. Медичної субвенції не вистачає. Реорганізація ж закладу дозволить зекономити на зарплаті адміністрації та бухгалтерії. У приміщенні залізничної лікарні залишать поліклініку і відкриють амбулаторію. Новоутворений заклад «Сарненська ЦРЛ» приймає цих всіх людей в штат, і вони всі виходять на роботу і продовжують працювати. Вони в тому приміщенні працюють. Ми їх нікуди не заберемо і нікуди не виселимо. Словам чиновників, люди не вірять. Медики сподіваються, що рішення про реорганізацію скасує суд. Якщо ні, готові до акцій протесту. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. У Чернівцях волонтери та місцеві жителі організували соціальну кухню. Тут щодня годують обідами малозабезпечених та самотніх. Про небайдужих до інших більше розкаже Ольга Паламарюк. Щодня цей ресторан у середмісті Чернівців перетворюється на справжню соціальну кухню. Супом, гарнірами та свіжою випічкою пригощають тих, хто опинився в скруті. Суп з світною капустою вкусний дуже, і м'ясо начинене з фаршем, з грибним, і там і яєчко є, і морковочки, і дуже вкусно. Опікуються справою волонтери з Німеччини. На обід для однієї людини виділяють по 50 гривень.
Одночасно, ось, наприклад, сьогодні більше 35 людей, ми бачили менше людей, але несуть додому своїм рідним, які не можуть піднятися з ліжка. Але головне не поїсти тут, як бачимо. Ми бачимо людину, яка вийшла з хати, вона одягнулася краще, можливо, вона настроїла себе для спілкування з колегами, пройтися по місту, це корисно. Ідею соціальної кухні підтримали священники. Щодня від 12 до 14 готують обіди. Зазвичай це суп або борщ, каша з м'ясом, салат, компот або чай. Гроші на харчі жертвують парафіяни. Єдина умова – людина, котра приходить поїсти, має бути тверезою. Ми поставили собі за ціль, щоб це був повноцінний дійсно обід. Наприклад, особисто я часто харчуюся тим самим, що вони. Чому? Щоб людині дати хоча б раз в день відчути, що вона є людина, гідність людини. Не там просто перша чи яка булочка чи щось інше. Першими пообідати приходять пенсіонери. Кажуть, усе поживно та смачно. Смачно, дуже гарно, дуже добре. Якраз, знаєте, приходять, дуже все хороше тут. А от тим, хто самостійно не може прийти на обід, волонтери розвозять харчі додому. На друге це у нас голубці і також є грибний крем-суп. У нас люди щирі, відкриті і вони дякують. Коли розпочинали акцію, кажуть волонтери, навіть не думали, що в місті стільки людей потребують допомоги. Тож закликають місцевих підприємців долучатися до ідеї. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівці. Передвісника кризи авторитетне агентство Bloomberg назвало головні ризики для світової економіки у 2019 році. Чорний список вивчив Дмитро Онопченко. Початок грудня – традиційний період, коли економісти, збираючи всі дані докупи, публікують прогнози, чого чекати 2019-го. А ось здійсняться вони чи ні, залежить насамперед від того, як поведуть себе політики. Залагодять конфлікти між країнами чи навпаки – розпалять. Розуміючи це, провідне світове агентство економічної інформації Bloomberg і склало перелік головних загроз 2019-го. Варто їм реалізуватися, і кожна здатна підірвати світову економіку. І ось що зараз у чорному списку. Найбільший чинник ризику – торговельна війна між Сполученими Штатами та Китаєм. На саміті Великої Двадцятки Вашингтону і Пекіну начебто вдалося домовитися. Але експерти Bloomberg вважають, навіть якщо перемир'я і протримається, це все одно виявиться лише початковим етапом довгої холодної війни в економіці. Залежно від того, розпалиться конфлікт чи ні, Китай втратить від 1,5 до 5% ВВП. А це і на світовій економіці неминуче позначиться. Питання тільки в тому, зупиниться Дональд Трамп, розуміючи, що все це і Америці загрожує, чи ні? Друга за значущістю загроза – вихід Великої Британії з Євросоюзу. І тут все теж залежить лише від політиків, а вибір між поганим і ще гіршим. За прогнозами, якщо не буде угоди щодо Брекзиту, ВВП королівства до 2030-го буде на 7% нижчий, ніж у разі, якщо Лондон залишився б у ЄС. Якщо таки підуть, але укладуть митний союз, британці все одно втратять 3%, а це мільярди фунтів. Тобто світову економіку цей процес у будь-якому разі послабить. Ось тільки від розсудливості політиків у Лондоні залежить, наскільки саме. І так в усьому, будь-яка загроза, яку озвучують зараз експерти, здатна стати просто чинником ризику, якщо політики вчасно відреагують, або вдарити по світовій економіці, якщо сильні світу цього заграються у протистояння і не захочуть домовлятися. Серед інших загроз аналітики називають протистояння між демократами та республіканцями в Конгресі США. Це може серйозно вдарити по економіці Америки, а отже й по світу в цілому. Нестабільний рівень цін на нафту у зв'язку із конфліктом США з Іраном і можливими ускладненнями із Саудівською Аравією. А високовартість чорного золота в багатьох країнах, що залежать від поставок енергоносіїв, тягне за собою зростання цін, інфляцію та ослаблення національних валют. А також ризик конфлікту в Азії, де за прогнозами Bloomberg у 2019-му може різко ускладнитися ситуація через спірні морські шляхи та території. А головний висновок, який роблять фінансисти – загроз безліч, але світ не приречений на кризу. Як складеться рік прийдешній, залежить лише від здатності та бажання перших осіб різних країн домовлятися між собою. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Лондон зачиняє двері перед корупціонерами та злочинцями. Від сьогодні багатії з усього світу не зможуть отримати так звану золоту візу. Це дозвіл на перебування у Британії за мільйонні інвестиції в її економіку. Чому Британія пішла на такий крок, розкаже Світлана Чернецька з Лондона.
Несподіване рішення хоум-офісу. Інвесторські візи приносять мільярди фунтів до державного бюджету. Та попри це, тепер їх припинили видавати. Щоправда, лише до нового року. Втім, в 2019-му отримати цю візу стане набагато складніше. Вже не буде достатньо лише мільйонів фунтів. Претендентів перевірятимуть незалежні аудитори. І лише якщо офіцери хоум-офісу залишаться задоволеними результатами, іноземним товстосумам видаватимуть дозволи на проживання в країні. Візи першого рівня, які в народі прозвали «золотими», критикують давно. Адже це найпростіший спосіб для злодійкуватих можновладців з інших країн осісти у Британії і безперешкодно користуватись вкраденими багатствами. Тож уряд хоче закрити цю лазівку в рамках боротьби з відмиванням грошей. Британія завжди буде відкритою для справжніх інвесторів, які прагнуть допомогти нашій економіці та бізнесу зростати. Однак нам слід дати зрозуміти, що ми не будемо терпіти людей, які не грають за правилами і намагаються зловживати системою. Візи інвесторів почали видавати 10 років тому. Таким чином хотіли принадити багатіїв, які живуть за межами ЄС. І справді, така віза користувалася неабиякою популярністю серед товстосумів з усього світу. За останній рік її отримали понад 1000 іноземців. Найбільше серед них – громадян Китаю та Росії. А, приміром, у липні зафіксували рекордну кількість заявок – понад 400. Аби отримати цю золоту візу, необхідно було інвестувати щонайменше 2 мільйони в британську економіку. Тобто купити державні цінні папери чи акції місцевих компаній. За таку щедрість Лондон спрощував процедуру отримання британського громадянства. Та відтепер уряд обіцяє бути прискіпливішим і не допускати в країну брудні гроші. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». Як у Швеції готуються вручати Нобелівську премію та в якій країні починають освоювати мобільний інтернет? Про це та інше в нашому огляді. У Стокгольмі почався Нобелівський тиждень. Вшановуватимуть лауреатів найвідомішої наукової премії. Сама церемонія відбудеться 10 грудня у міській філармонії. Цьогоріч нагороду вручатимуть 12 переможцям зі всього світу. До Стокгольму приїдуть лише 9. 96-річний американський фізик Артур Ешкін, найстарший лауреат в історії премії, прибути не зможе через стан здоров'я. А ще двоє переможців Нобелівської премії миру, за традицією, отримуватимуть її в Осло. Компанія SpaceX успішно запустила ракету Falcon 9. Її завдання – вивести на орбіту космічний корабель з 2 тоннами вантажу для Міжнародної космічної станції. Першу ступінь ракети не вдалося безперешкодно повернути на Землю. Замість того, аби приземлитися на майданчик, пришвидшувач упав у воду. У SpaceX пояснили, не спрацював гідравлічний насос. На острові Свободи вперше запрацював мобільний інтернет. І одразу 3G третього покоління. Раніше користуватися ним могли лише іноземці, а кубинці мали доступ тільки до державної електронної пошти. За нові можливості заплатити доведеться немало. 4 гігабайти коштують $30. А це середня зарплата звичайного кубинця за місяць. Лондонське королівське товариство обрало кращі знімки на конкурсі Землі і космосу. Цьогоріч переможцем став чеський фотограф Петр Хоралік. Його знімок сонячного затемнення отримав головний приз і перемогу в категорії «Астрономія». Серед земних фотографій кращим визнали знімок повітряних куль над скелями в турецькій Каппадокії. Конкурс королівське товариство проводить вже 3-й рік. Обирають фото, які роблять науку цікавою для широкого загалу. Картина Рембрандта «Етюд голови юнака» пішла з молотка за $12 000. За полотно на аукціоні в Лондоні розгорілася запекла боротьба. Річ у тім, що на фарбі виявили відбитки пальців, ймовірно, самого Рембрандта. Експерти кажуть, підтвердити це навряд чи вдасться. Тим не менш, вартість лоту під час торгів зросла більш ніж у 1,5 рази. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua, а завтра не пропустіть підсумкову програму «Подробиці тижня» з Олексієм Ліхманом. Я бажаю вам гарного вечора і до зустрічі.